Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер. Але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахі і королів-хрестоносців. Сьогодні в нас відосик буде на трохи іншу тематику, а саме на тематику світу пітьми, World of Darkness, або ж WoD. І саме про Vampire the Masquerade. На каналі вже є відео по Vampire the Masquerade саме по грі 2004 року, не суть. І нарешті я ось повертаюся до цього всесвіту. Чому? Ну, тому що в Дискорді ми з підписниками час від часу граємо у D&D. Мені ця справа сподобалася, і я згадав за Vampire the Masquerade, тому що це як-не-як також настільна рольова гра. Я порився у правилах, тому що я про них особливо нічого не знав. І насправді ігромеханічно і тематично мені це подобається більше, ніж D&D. Далі я вирішив ще порискати в Ютубі і нічого не знайшов. Там є відосики лорні, є відосики про правила настільної гри, але щоб там був прям цикл відосів, що від початку і до кінця пояснює, як грати, то такого я не знайшов. Тож такий от цикл я вирішив зробити і сам. Так мовити, новачок розповідає новачкам. Якщо ви хочете підтримати канал, то поставте вподобайку, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, і напишіть свою думку стосовно самого відео. Мені буде дуже цікаво почитати. А ми починаємо. Перше, що треба розглянути, це, а що взагалі таке World of Darkness? WoD, або Світ Пітьми, це серія настільних рольових ігор, події якої відбуваються у нашому реальному світі, який начебто нічим не відрізняється. Але у темних провулках, у лісах, у багатьох інших місцинах, та й серед людей ви можете натрапити на багато надприродних істот. Люди про них не знають, тому що більшість із них переховується. І це також є свого роду ігровою механікою, що від людей треба ховатися, особливо вампірам. Vampire the Masquerade є лише однією із серії ігор. У новіших редакціях ми можемо зіграти за вампірів, перевертів, магів, прометейців, фей і мисливців. Якщо відмотати трошки назад, покопатися, то є і більш старі редакції, і там будуть вам ще і привиди, духи, демони і мумії. Різноманіття величезне, але я буду говорити виключно за вампірів, тому що на більше мене сил не вистачить. Стосовно самих вампірів, що робить їх особливими на фоні іншої нечисті, яку я перерахував перед цим? Ну, перш за все, вампіри безсмертні. Це доволі такий вагомий плюс. Але з іншого боку, на противагу є прокляття. Вампіри бояться денного світла, ну, воно їх спалює до смерті. Також вони відчувають постійний голод до людської крові. І з віком, чим старше вампір, їм все менше і менше дається відчувати емоції. Вони вигорають, якщо так можна сказати, і це нас ще підводить до звіра. Всередині кожного вампіра є звір. Такий собі монстр, такі собі темні бажання, котрі намагаються вирватися на волю і, наприклад, пошмутувати всіх, хто є довкола. На противагу звірові у вампіри є такий моральний компас, як людяність. Зв'язок із життям смертним і така собі адекватність. Грубо кажучи, якщо ми допомагаємо іншим, якщо ми нікого не вбиваємо, то це буде нам тримати людяність на рівні, або піднімати в деяких випадках. З іншого боку, якщо ми будемо вбивати наліво і направо безневинних, красти, вести злодійський спосіб життя, катувати, це буде нашу людяність знижувати. І чим людяність нижча, тим більша вірогідність, що звір вийде на волю. Якщо ви домовились з оповідачем про таке правило, то людяність також може впасти на нуль. І тоді ви втрачаєте контроль над своїм персонажем, він переходить під контроль оповідача, і по суті це звір, котрий керується інстинктами. Якось так, насправді механіка мені дуже подобається. Далі у нас є ще клани і секти. За довгу історію у вампірів утворилося 13 основних кланів. Ну і купа підкланів, але про це в окремому відео. Кожен клан має якийсь свій певний темперамент, свої особливості, прокляття, дисципліни. Дисципліна – це така вампірська магія, називаємо це так. Секти – це збіговисько кланів будь-яких, так би мовити, котрі також мають якісь певні інтереси і певну політику. На момент останньої редакції, а я все роблю, розповідаю по останній редакції, у нас є Камарилья і в нас є Анархи.
І також є вампіри, котрі не входять не в одну із сект. Насправді це дуже сумно, тому що мій улюблений клан, ой, секта, був Шабаш. Такі собі кончені на голову повністю вампіри. І останнє, що є у вампірів як особливість, це традиції. Так би мовити, вампірські закони. Кожна секта, кожен клан по-різному ставиться до різних традицій, їх взагалі 6. Але серед усіх 6 усі дотримуються однієї традиції – це маскарад. Власне кажучи, на честь неї і названо гра «Vampire the Masquerade». У середньовіччя з'явилася інквізиція. І тоді вампіри були на межі знищення, ну, грубо кажучи. І вони зрозуміли, що їм людей не перемогти, вони просто задавлять їх числом, які б вампіри не були надпотужно сильні. І тому вирішили зробити традицію маскараду – переховування серед смертних, знищення всіх доказів про їх існування і тому подібне. І, власне кажучи, якщо ви порушуєте якусь із традицій, особливо маскарад, це ви маєте або за собою підчищати, або ви просто позбавитесь своєї голови. Бо це є небезпека для усього вампірського світу. Буквально зовсім трохи зупинюся на плині часу у грі. У кожного персонажа є ходи. Це, по суті, будь-яка взаємодія, котра по часу не обмежена. Персонаж може взламати замок. Це буде хід, який триватиме, наприклад, одну хвилину. З іншого боку, персонаж, наприклад, з кимось говорить. Це також хід, і в цьому випадку розмова може затягнутися на хвилин 10. Але що те хід, що інший хід. Далі сцена. Сцена – це сукупність наших ходів на якійсь одній локації. Наприклад, ми знаходимося у барі і маємо знайти інформатора або з кимось домовитися і тому подібне. Наші персонажі розійдуться, хтось буде опитувати одного, хтось буде з кимось фліртувати, це все буде одна сцена. Сесія – це як і в ДНД. Ви і ваші друзі зібралися, почали грати, проходить година, дві-три, ви закінчили, це була сесія. Історія – це розпочата і закінчена ваша оповідь. Тобто, грубо кажучи, кілька сесій підряд на те, щоб завершити вашу кампанію. І хроніка – це цикл історій, пов'язаних з сюжетом, персонажами або тематикою. Думаю, тут пояснення зайві. Коли я ось це читав, то в мене виникла така асоціація із серіалами. Наприклад, одна серія – це, грубо кажучи, одна сесія. Там є купа локацій, персонажі щось там роблять, це ходи, це сцени, і одна серія – це одна сесія. Сукупні сесії від першої сесії, наприклад, до 12-ї, це один сезон, і один сезон – це, грубо кажучи, історія. На початку було одне, в кінці друге, закінчився сезон, закінчилась історія. І сукупність цих сезонів – це ж все про одного персонажа, або, знову ж таки, про одні події. Це, власне кажучи, і буде хроніка. Тепер про взаємодію персонажів із ігровим світом. У кожного вампіра є характеристики, вміння і царини. Царини, вони ж дисципліни, це вампірські здібності. Усі вони можуть бути ментальними, фізичними і соціальними. І кожна з них може бути від 0 до 5 рівня. Так ось, коли персонаж має щось зробити, він має пройти перевірку навичок. І тут в нагоді стає нам сукупа. Сукупа – це, грубо кажучи, сума рівнів двох вище вказаних аспектів вампірських. До прикладу, нам треба взламати замок. І для цього ми використовуємо це спритність, характеристику, і крадіж, це вміння. Хай буде спритність у нас 3 і крадіж 2. Тобто ми 5 разів кидаємо кубики, кренелі. І стосовно того, як нам тлумачити китки кренелів. На відміну від D&D, в світі пітьми, кренелі мають не 20, а 10 сторін. Від 1 до 5 рахується як невдача, від 6 до 9 успіх, і десятка – це успіх або розгромна перемога. І кожна пара десяток множиться на 2. Тобто, якщо в нас випала одна десятка – це одна десятка, 2 – це 4, 3 – це 5, і 4 – це 8. Я схематично це зараз покажу на екрані. І є ще складність перевірки. Наприклад, той самий взлам замку, хай буде 3. Кинули ми 5 кренелів, і на 3 або більше кренелях у нас має випасти більше 6, щоб зарахувався успіх. Окрім цього, кренелі, вони є двох видів. Є звичайні, і є кренелі голоду. Як я казав, голод – це вампірське прокляття, і він може ігромеханічно варіюватися від 0 до 5, і відповідно може бути від 0 до 5 кренелів голоду. В грі їх зазвичай позначають якимсь іншим кольором, наприклад, червоним. І тут тлумачення китків у нас дещо інші. Від 6 до 9 – це успіх, від 2 до 5 – це невдача,
А от одиничка – це звірячий провал. Окрім того, що ми програємо в тому, щоб щось зробити, ми ще й отримуємо якийсь супутній дебаф. Наприклад, рану або підвищення голоду. І те саме стосується десятки. Це буде кошмарний розгром. Ми пройшли випробування, але знову ж таки отримали якийсь дебаф. Наприклад, у бою рукопашному ми викинули десятку з голодом, і замість того, щоб сильно вдарити супротивника, ми пробиваємо наскрізь йому грудну клітку. Якщо ми не хотіли його вбивати, то це буде шкода для нашої людяності. А також, враховуючи, що ми пробили йому грудну клітку, це буде викриття маскараду. Тепер до деяких нюансів. Як би погано наш персонаж не знався на тій чи іншій навичці, скупа ніколи не може бути менше одинички, навіть якщо у персонажа там все по нулях. Деякі випробування обов'язково потребують спорядження, наприклад, відмички. І навіть якщо спорядження є, воно не завжди може допомагати. Наприклад, при нормальних відмичках у нас буде складність вскриття замку 3. Якщо ми там десь знайшли якусь заіржавілу або купили дешеву відмичку, то через це у нас складність відкриття замку може бути не 3, а 4. Тобто складність підвищується. Для того, щоб зайвий раз не витрачати час на перекидування кубиків, якщо їх дуже багато, то можна призначати технічну перемогу. Наприклад, нам треба знову ж таки вскрити замок, я вас задовблю з цим замком сьогодні, це 3. Якщо у вашого персонажа сукупа 6 або більше, тобто в 2 рази більше за складність, можна призначати технічну перемогу. Також є таке поняття як ціна перемоги. Наприклад, нам треба було перестрибнути з даху на дах, це в нас буде спритність і атлетика, здається. Наприклад, складність 3, ми кинули 5 чи 6 кренелів, і нам випав тільки один успіх. Одного успіху достатньо, щоб назначити ціну перемоги. Грубо кажучи, ми досягнемо успіху, але за рахунок якоїсь ціни. Наприклад, все ж таки перестрибнемо, але поламаємо руку, ногу і тому подібне. Якщо ж не випало жодного успіху, то це повний провал. І навіть ціна перемоги тут не допоможе. Під час взаємодії також можуть допомагати інші гравці. Наприклад, ми маємо когось переконати. Тобто збираються всі наші вампіри біля якоїсь людини, яку треба переконати, і сукупу буде кидати саме та персонажка, персонаж, у кого вона найбільша. А кожен додатковий гравець буде цю сукупу ще і збільшувати на один. Тобто у нас буде хтось з персонажів, наприклад, кидати 5 кубиків, і ще буде 3 поруч стояти персонажа, це ще буде плюс 3 до китка. Інколи кренелі можна перекидувати. В грі є здоров'я звичайне і є здоров'я ментальне, це воля. І отаке от перекидування, це називається зусилля волі. Коли ми витрачаємо один пункт волі і натомість можемо перекинути до 3 кренелів. Тільки ми не можемо перекидувати ті кренелі, які стосуються перевірок здоров'я, волі і голоду. Кренелі голоду також не перекидаються, тому що воля голоду нічим не зарадить. А на цьому, власне кажучи, сьогодні все. Це вступний відос, тому особливо багато інформації я не накидував. Далі буде більше. Пишіть ваші коментарі, мені буде цікаво почути, що ви взагалі думаєте про цю систему, про цей світ і тому подібне. І про такий мій задум з цими відосами. І побачимось наступного разу. Всім кра!